У Дзержинському райсуді продовжили запобіжний захід Алі Хенді та Ігорю Лебедю ще на 2 місяці. За даними слідства, у листопаді минулого року їхні автівки зіштовхнулися на проспекті Науки, внаслідок чого Volkswagen Passat, за кермом якого був громадянин Єгипту, вилетів на острівець безпеки та збив 4 людей, у тому числі 10-річного Артема Колісника. У лютому цього року одна із постраждалих після кількох місяців перебування в комі померла в лікарні. Адвокат Алі Хенді запевнив, підсудний визнає свою провину, а також разом із Ігорем Лебедем повністю відшкодував збитки постраждалому хлопцю. Авто померлої жінки родичів не залишилося, тож надавати матеріальну компенсацію нікому. Тим часом захисник 10-річного Артема Колісника зазначив, раніше іноземець неодноразово притягався до адмінвідповідальності. Як вказує мій підзахисний, на той час в нього в автомобілі знаходився його земляк, якому раптово стало зле, та вони поспішали в район обласної лікарні. Тому він не перевищив швидкість. На перехресті другий водій порушив правила дорожнього руху. Він намагався проскочити дане перехрестя, але, на жаль, зачепивши лівим колесом бордюрний камінь, трапилось те, що ми бачимо. Всі ті оперативні втручання, лікування, які були щодо Артема Колісника, зроблені, все пройшло успішно. На теперішній час триває процес реабілітації, триває процес відновлення. Цей процес він може зайняти ще декілька років, тому що мова йде про опорно-руховий апарат. В кримінальному провадженні у нас є 2 особи постраждалих. Був ще батько Артема і бабуся, але вони не отримали тілесні ушкодження, необхідні для кваліфікації як злочину.